І у рамках фестивалю «Файне місто» реалізовувалися соціальні проекти. «У нас поїв», «Солдата вдів». Під таким гаслом діяла зона логістичного центру допомоги бійцям АТО. Цього року вона знаходилася навпроти входу до фестивалю. Волонтери працювали у безперервному режимі 4 дні, щоб заробити кошти на потреби бійців. Особливо користувалися попитом солдатська каша, борщ, смажена картопля. Готувати страви волонтерам допомагали бійці 44-ї бригади. Зведений батальйон міліції надав волонтерам БРДМ. Військова техніка виконувала місію привертання уваги відвідувачів фестивалю до питань війни. Нагадувала людям, що їхній спокій можливий завдяки бійцям, які захищають незалежність на сході України. Ми знову повторюємо вже таку, скажімо, добру традицію, яка стала. Ми смачно, а головне дешево годуємо всіх відвідувачів, частуємо їх різними стравами з польової кухні, військовим кулішем, гречкою, такою справді можна скуштувати, готована в польових умовах, на казанах, готована справді військовими. І асортимент кожного дня стараємося робити новий, робимо зранку бульйончик, робимо кашку, картопельку жаримо, тобто все таке, що смачно, що дослухаємося до побажань.